Папа Римський назвав стіну між США та Мексикою жахливою жорстокістю. Понтифік порівняв її зі стіною в Берліні, яку там звели за часів Другої світової війни. Та додав, що готовий особисто сказати Трампові про хибність його виборчої обіцянки. Однак будівництво на кордоні вже почали. Група прихильників Дональда Трампа зводить у штаті Нью-Мексико величезний металевий паркан. Проєкт коштував 22 мільйони доларів. Гроші ентузіастам вдалося зібрати за допомогою краудфандингової компанії в інтернеті.